Потреба сотень тисяч людей та історія однієї жінки на ім'я Олена зіграли вирішальну роль у створенні цього закладу. Я запитала, чи потрібен взагалі госпіс в місті. Вона сказала, що да, потрібно. І вона мене так морально підтримала, бо вона дуже швидко померла, вона не дочекалася, як той госпіс збудували, бо в неї було тяжке онкозахворювання. Людмила Буслаєва взяла до уваги прогнози експертів щодо збільшення онкозахворюваності після Чорнобильської аварії та багаторічний досвід сусідньої Польщі у створенні хосписів. Ну так люди думають, що ось, наприклад, там онкохворий чи якась інша хвороба, яка вже не вилікована, ну значить вона не вилікована, хай собі людина лежить. То вона так не може собі лежати, бо вона дуже страждає від інших якихось непокоїчих симптомів. У кожного з пацієнтів закладу своя історія. Любов Петрівна своє здоров'я втратила, важко працюючи в колгоспі. Я вже буде п'ятий год, як я тут живу. Мене привезла головіха Чальської ради сюди, бо в мене нема нікого. Я одна. От, то я тут живу, казав. І мені добре. Складна форма поліартриту прикувала бабусю до ліжка. На відміну від життєрадісної Любові Петрівни та її сусідок по кімнаті, більшість мешканців хоспісу – це ті, кого влаштували сюди рідні. І це нормальна світова практика, зауважує керівник закладу. Хоспіс не лише надає допомогу невиліковно хворим, а й розвантажує їх рідних. Адже догляд за лежачим хворим у домашніх умовах перетворюється на соціальну проблему. І не лише для самої сім'ї, а й колективу, де працюють чи навчаються найближчі родичі. Персонал закладу добирали не лише за професійними якостями. Перевагу надавали віруючим людям з високими моральними переконаннями. У нас буває такий, що це ж хоспис буває, що люди помирають. Дати можливість людині дожити достойно – головне завдання колективу. Сьогодні хоспіс Святої Єлени працює за кошти закордонних благочинних фондів, благодійних внесків від підопічних чи їх родичів. Підтримує заклад і місцева влада. Опалення, всі ці комунальні послуги, вода, електроенергія, все це теж нам виділяють кожного року, на початку року виділяється певна сума, яка покриває ці всі розтрати. Та попри це, керівник переконана, що подібні заклади мають розраховувати на стале державне фінансування. Має бути державна програма з розвитку хосписів, підтримки хосписів. Заступник головного лікаря з медичної частини обласного онкологічного диспансеру зауважує, що створення хоспісу в Житомирі просто необхідне, адже кількість невиліковно хворих і, зокрема, онкологічних невпинно зростає. Хоспіс як заклад третього рівня надання медичної допомоги – це є спеціалізований заклад і заклад, який має бути напряму підпорядкований обласному управлінню охорони здоров'я. На думку фахівця, обласний хоспіс має стати не лише окремим медичним закладом, а й методичним та координуючим центром з надання паліативної допомоги.